На мітингу зібралося 20 людей. Учасник мітингу Сергій Литвак говорить, що мітингувати вийшов сьогодні сам. Та закликав небайдужих миколаївців через те, що кожного року в місті відбувається мор риби. Але проблему не вирішують. Від влади вимагаємо, від обладміністрації збільшити фінансування на очисні споруди, від Державної екологічної інспекції більш активно працювати з приводу там, перевірки штрафів за порушення природоохоронного законодавства. Природоохоронна прокуратура теж саме. Мітингувальники прийшли з плакатами, на яких написані різні гасла на тему мору, та принесли з собою мертву рибу, яку, за їх словами, зібрали на березі річки. Мітингувати сьогодні збиралися біля обласної державної адміністрації та Державної екологічної інспекції. Хочемо, щоб хтось вийшов, значить, ми обмінялися думками з цього приводу. Мітинг біля обласної державної адміністрації тривав годину. Вже о 15:00 учасники поїхали до Державної екологічної інспекції. Вікторія Андрушків, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.